На Кіровоградщині гірники трьох урановидобувних шахт держпідприємства «Схід ГЗК» погрожують з 9 квітня розпочати безстрокову акцію протесту. Причина – глибока фінансова криза та незадовільні умови праці для шахтарів. 1 квітня сплив термін дії угоди між «Схід ГЗК» та «НАЕК Енергоатом». Про нові умови співпраці підприємства поки що не домовилися. Якщо договір не підпишуть, видобуток уранової руди зупинять, шахти можуть закрити, а без роботи залишаться понад 3 тисячі шахтарів. Наразі «Схід ГЗК» несе колосальні збитки, бідкаються гірники. Зарплатню їм не виплачують більше місяця. Працювати змушені в аварійних умовах, адже шахти десятиліттями не модернізували. Гірники вимагають до кінця цього тижня стабілізувати роботу копалень та погасити борги перед робітниками. Крім того, провести прозорий аудит на «Схід ГЗК» та притягнути до відповідальності управлінців, дії яких і призвели до кризи. Ще одна вимога гірників – виділити протягом 2021 року копальням з держбюджету 2,2 мільярди гривень дотації. За ці кошти поліпшать інфраструктуру на шахтах. Також це дозволить зменшити собівартість видобутку уранової руди. Робітники виходять, працюють без вихідних днів, щоб підприємство працювало. От і на сьогоднішній день вже повинно виплатити заробітну плату, нам не давали ще аванс. Декому не виплатили лікарняні, декому не виплатили відпускні. Коштів на підприємстві геть немає.